У тебе дизель? Тоді готуйся. Ось проблеми, які вбивають твої форсунки. Твоя машина димить, троїть, немає тяги і жре як фура. Може, то капіталочка? І що робити? Міняти форсунку за купу грошей? Ні. Ми вирішимо ці проблеми. Для цього у нас є все необхідне. Професійне обладнання, кваліфікований персонал, який робить діагностику і повний комплекс реставраційних робіт і повертає ваші форсунки до заводських параметрів. Тому не вагайся, телефонуй, а також скинь посилання на це відео своїм знайомим та друзям, у кого такі ж самі проблеми.